Привіт, товариство! Мене звати Віталій. Працюю заступником директора по рослинництву ДЗОВ «Бучач Агрохлібпром». Сьогодні у нас субота, гарний сонячний день, 6 серпня. І хотів би коротко та стисло показати, як в нас проходить день, що ми робимо. Так, перекинули наші сушники на 30 для посіву нашого сорту «Бучицький» високоврожайного. Сівалочка наша хош відмінно з цим справляється. Калібруємося. 16 грам. Давайте ще раз. Давай ще раз. Для точності ще раз. Кілограм 112. Завжди на ходу для економії часу і для більшої продуктивності роботи комбайнів, для того, щоб меншою кількістю обробляти більші площі. Комбайн роботять. Подивимося, що у нас робиться в погосі. Приїхали ми на огляд нашого соняшника, який ми сіємо по житу на корм. Ми збираємо жито та пересіваємо площі соняшнику, тобто збираємо два врожаї. Сіємо ранні гібриди, конкретно цей Ласкала, і ми потім зберемо. Спеціально вивозимо пасіки для запилення. З краю став, бджілки працюють усердно. Сіце, повернувся до сонечка. Ось так це виглядає. Буду тікати, бо вже раз мене бджола кусила. Так, шукуємо нашу солому на ферми. Працюємо переважно
великими квадратними пресами Big Pack від Крони. Маємо дві модифікації їх. Конкретно ця 1270, висота тюка 70 см, але в нього є цікава функція мультібейл. Тобто цей великий тюк може бути поділений на таких 6 маленьких, ще окремо перев'язаних. Це там для годівлі телят. І маємо ще один більший, 1290 HDP. Сила пресування в нього набагато більша. Там тюк виходить до пів тони, навіть більше. А цього 400 кг, то 550, деколи навіть може дотягувати до 600, залежить від степені, яку ми виставимо на моніторі. Хлопці працюють. Поділитися тим, що ми картуємо все. Ми бачимо Бучицький, норма, яка висіла. Давайте візьмемо прямолінійну норму. Подивимося на рівномірність посіву. Ми бачимо, що посів рівномірний. Ці штуки – це захід в поле, це проблема всіх сіволок, вона нагнітається. Тобто дотримання цієї норми у нас виглядає так. Можна подивитися зразу інформацію, як ми дотримувалися норми, розхід пального, скільки ми солярки спалили на 1 гектар. Також картуємо і врожайність, і оприскування. Ну і все, от недавно ми закінчили, давніше ми закінчили збирати ячмінь, був на цій площі попередником. От ми бачимо там врожайності його. От у нас зараз буде карта. Ми бачимо наше поле, як воно нам дало. Також дивимося, скільки ми солярки спалили на гектар, скільки всього. Вивчаємо неоднорідності, розуміємо те, що нам потрібно. Маємо підґрунтя для див-посіву. Ось, наприклад, у нас є площа. Це кукурудза. Це оприскування. Давайте візьмемо посів і покажу, як ми сіяли. Тобто це не просто сівалка була поломана. Ми спеціально задали їй карту згідно із зонами вегетації. І площа посіяна різними нормами, тобто там, де продуктивна зона, там, де гарна земля, ми сіяли густіше, там, де гірша, ми сіяли відповідно менше. Заклали такі експерименти в себе, щоб подивитися, що це нам дає. На посіві озимого ріпаку сорт Бучацький, наш улюблений, левова частина посівних площ під ним. Обробляли площі під посів тільки вночі, для того, щоб не втрачати вологу, але зараз робимо і в день, бо передає нам 18 мм опадів. То мусимо дати максимальний фронт роботи нашим сівалочкам, щоб вони справилися з цим, щоб ми отримали гарні сходи і щоб все в нас було добре. We'll be right back.
годиннику, у нас вже 8 година, ми в полі для внесення грунтового, заправляємо наші оприскувачі з бочок Кобзаренка. Поле до нас вже приїжджає готовий розчин робочий, щоб ми тільки заправився оприскувач і зразу поїхав. Заправляємося ми від 5 до 8 хвилин. Оприскувачі наші всі обладнані AIM-Common Flex-ами. Це мій улюблений, тестовий. AIM-Common Flex це нам дає рівномірне внесення по всьому полі, компенсація при поворотах, ми ніде не переливаємо, навіть якщо десь чуть-чуть промиється, то на обсівах у нас все чітко, все гарно. Наразі от дана площа, ми будемо вносити грунтовий разом із раундапом, ми сіяли, ми були, обробили цю площу в 2 сліди, посіяли без дисків сівалочка в нас нашими коршами, ось ми бачимо, зійшла наша падаль, і зараз ми її просто заберемо. Ну, будемо, мабуть, прощатися. Дякую, що провели цей день разом з нами. Миру вам всім. Все в нас буде добре. Слава Україні!